Але от коли я дивлюся голосування про призначення членів Кабінету міністрів України, ви згадуєте генерала Національної поліції, все-таки це входить в структуру Міністерства внутрішніх справ, ви голосували, так? Дуже багато суперечностей було щодо Арсена Авакова, і ви проголосували за. Він найбільш суперечна фігура була. Голосувалося монолітом. Голосувалося не окремо за Авакова, а було за міністра оборони. Так, це ж пакетом. Пакетом. І це взагалі суперечило всіх правил. Але люди дали шалену довіру сьогодні одній людині, це Володимиру Зеленському, президенту. Він бере на себе сьогодні відповідальність і провели не тільки другий тур, або вже пройшов третій тур виборів президентських, я маю на увазі парламентські, тому що на подушці, накритою під ковдрою, пройшли парламентарі до парламенту, яких взагалі в округах не бачили. От якщо бачили Шахова, якщо бачили Лукашова, Сухова, Вельможного або Фурмана, за нас і голосували. Тому що ми постійно були з виборцями. І я взагалі буду наполягати на тому, щоб в державі була не просто відкрита система виборів або закрита, взагалі мажоритарна система, як є у всьому світі. А сьогодні «Слуга народу» сьогодні саме руками Зеленського хочуть поламати систему мажоритарну, хоча вони набрали 60% в округах. Уявіть собі, вони ламають систему. Навіщо це робити? Заради популізму, що вони обіцяли на виборах. І сьогодні скорочувати парламент до 300 людей. А я кажу, до 225, тому що 225 округів мажоритарних повинно бути. І сьогодні буде скорочення бюджету на партії, на взагалі тих, хто сьогодні не з'являється від партії, жодної людини від депутатів від партії не з'явилася в парламенті. За 28 років, уявіть собі, жодний партієць не з'явився в окрузі для того, щоб навести лад. Тільки мажоритарники приходять і віч-навіч не бояться спілкуватися з людьми. Я подивлюся, як 130 народних депутатів від «Слуги народу» будуть з'являтися в округах, поки вони не поламали систему, і будуть спілкуватися з виборами. Наприклад, ви би хотіли бачити свого народного депутата, дивитися йому в очі і ставити йому питання: а чому ви голосували за Кабінет міністрів? А чому ви голосували за того, за іншого міністра? Я скажу так, коли міністр оборони на півгодини спізнився, і коли присутній був президент в парламенті, вся президія, іноземні гості, ні в які рамки це не вписується, ворота не вписуються. Але коли поставили всім пулом уряд, я вважаю, що ми мали б голосувати не за те, що там є Аваков або там є іще хто-небудь. Там є Данілюк, там є Абрамавичускас, який сьогодні посідає якісь пости. Але наша команда проголосувала за весь склад уряду, і ми подивимося ближні 100 днів, як вони відпрацюють. Чи будуть знижуватися тарифи, і не просто будемо популістично критикувати, а будемо говорити правду, якщо допустять до трибуни. Є майданчик сьогодні прийти до вас на телебачення. Я прийшов і сьогодні про це говорю відкрито і щиро. Якщо не будуть виплачуватися шахтарям заробітні плати, я не перестану про це говорити, що треба сьогодні розвивати державну галузь вугільну, а не з Єгипта і з Америки везти вугілля, яку вистачає сьогодні тут, і повернути шахтарів з Польщі. Також про це буду говорити. Далі, якщо сьогодні кажуть, що вони Роттердам плюс поламали, а де зниження на електроенергію? Чому сьогодні комерційна ціна на електроенергію в електротранспорті, в трамваї, в тролейбусі, в метро, в електровозах? Чому сьогодні освітлення наружне сьогодні коштує в 3 рази дорожче, навіть чи ви сплачуєте по 90 копійок до 100 кВт в хаті в себе? А чому сьогодні людина повинна не бачити тих платіжок? По 2,62 сплачує освітлення на вулицях. І багато яких речей я буду висвітлювати і буду натякати на те, що уряд або працює, або ні. І чи дасть сьогодні Гончарук за 100 діб, я кажу не днів, а діб своєї роботи. Бо сьогодні уряд повинен працювати шаленими темпами не тільки парламент, а й уряд повинен працювати 40 годин на добу, повинні працювати інститути державні, повинні працювати експерти, і іноземні експерти, до речі, допомагати. І не тільки сьогодні популізмом займатися, 50% внесення до Конституції змін я вважаю популістичними рішеннями.